Брати і сестри, все у нас буде добре, це точно. Дякуємо. Тримаємося один одного, будемо солідарні один з одним. Дякуємо. Сергій Павленко, який вже місяць тут, разом з нами на барикадах. І сьогодні на новому барикадному році гурт Мандри! Дякуємо! Дякуємо. Були дуже раді тебе бачити і чути. Нам ще тут трошки треба бути. Дай Боже, Україна! Це дійсно, що треба трішки бути. І коли ми завжди, коли свято, є якісь моментів, коли дійсно ми згадуємо всіх тих, хто десь там зверху дивиться. Оця пісня добре нам вказує, що звичайно, ходячи в Новий рік, очікуючи справедливості, бо заради цього ми вже провели
якраз майже 40 днів. Тому, шановні друзі, ми з вами стоїмо ненамарно. І ті славні лицарі-герої, які поклали життя за незалежність України, за волю народу, за те, щоб ця земля мала волю і щоб цей народ тут ніколи не ганьбили, так як це було. За те ми і стоїмо, якщо хтось там питає завжди. Ми неодноразово казали цими вечорами, що ви помітили, шановні, ми говоримо не про ковбасу, не про покращення, не про якісь інші речі, які насправді нас, звичайно, цікавлять, які нас болять, які нас торкаються, комунальні послуги, податки і все інше. Але за цих 40 років, хто про це не говорив? Говорили тільки, ми не хочемо, щоб так більше знущалися і так карали безневинно наших громадян. Ми повстали один за одного. Ми повстали, вимагаючи справедливості. І ми її здобудемо. Слава Україні! І так приємно, що ми об'єднуємося і тоді, коли виголошуємо лозунги, і тоді, коли погоджуємося, що не закохуємо. Наших відеоінженерів, щоб вони нам вмикнули привітання наших громадських діячів, наших музикантів, наших друзів, щоб ми, слухаючи привітання від них, так само думали, що ми хотіли б побажати один одному в ці дні. Адже в нас ще попереду Різдво, ми неодмінно маємо знову бачитися. Оце кажуть, що люди в Україні втратили якусь традицію ходити один до одного. Тепер в нас є можливість прийти на Майдан і відразу побачити всіх, кого нам потрібно. Правильно? У нас складаються нові прекрасні традиції, і тепер ми будемо завжди зустрічатися. Якщо щось в країні не так, ми на Майдан. Правда? Але чому тільки якщо не так? Якщо гарне свято, то його треба проводити на Майдані. Правильно? Звичайно! Ну що ж, просимо вашої уваги на екран. В цьому році ми перемагали тільки тоді, коли ми були разом. Отже, давайте залишимо в минулому гасло «Моя хата з краю» і кожного дня крапля за краплею будемо вичавлювати з себе хохла і ставати справжніми українцями. З Новим роком! Я бажаю великому українському народу
просвітлення. Я бажаю швидшої перемоги української гідності, за яку український народ бореться і продовжує боротися. Я бажаю всіх гараздів в домівках, в родинах і у всій українській землі. Хай щастить за Різдвом Христовим і з Новим Роком! Я вітаю нас всіх з пробудженням громадянського суспільства. Я вітаю нас всіх з тим, що наша Січ пробудилася. І я бажаю всім нам, щоб в новому році ми більше ніколи навіть не згадували про цю бандитсько-гопницьку владу і про ці кремлівські куранти. Щоб ми забули про це, як про страшний сон. З Новим Роком! Шановні друзі, я вітаю вас з Новим Роком та Різдвом Христовим. Бажаю вам добра у серці, великої сили, великої наснаги і великих перемог. І ми хочемо побажати, щоб наступний рік дійсно був новим роком, новим для нас, для всіх, для України, таким роком, якого ми ще не переживали. Щоб ми в цьому році отримали нову країну, нову владу і, головне, нових себе, людей, які здатні саме зробити собі країну. І щоб ми це зробили власноруч. І тому з новим роком! Нужно стоять, вірити і навчитися довіряти друг другу. В этом наша надежда і в этом наше будущее. Хочу побажати, щоб ваші мрії здійснювалися, з'являлися нові, щоб, звичайно, ви бачили посмішки своїх рідних, щоб вони були здоровими, щасливими, щоб, можливо, якісь починання, котрі ви почали в 2013-му, звичайно ж, завершилися тільки гарними фіналами у 2014-му, і з'явились нові мрії, сподівання, бажання і так далі. Щастя вам! Бажаю в новому році всім українцям, всій нашій країні процвітання, перемоги добра над злом, всім нам міцного фізичного і духовного здоров'я. Єднаємося, солідарність. Шановні співвітчизники, вітаю вас з Новим Роком і Різдвом Христовим. Хай вам буде добре. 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 Нехай на цьому шляху до мети пощезнуть всі наші вороги, супостати, як роса на сонці. Ми переможемо. Слава Україні! Всім-всім я бажаю в новому році, щоб барикади були збудовані тільки з любові і з коханням в наших серцях, велетенські, міцнечі, такі потужні, і інших ніяких споруджень не потрібно було в нашій країні і в наших серцях. Нехай в новому році Господь Бог пошле у ваші оселі щедрі міхи, щастя, радості, здоров'я. І нехай український янгол, який вічно дрімає там на небі, цього разу не проспить нашого щастя і поведе нас, усіх вас, таких чудових людей, талановитих, у вільний, гідний європейський світ. Від імені Козак Систем бажаю вам здоров'я, натхнення і бути завжди правдивими воїнами світла тоді, коли цього буде потребувати українська земля. Хочу, щоб цей рік був сповнений подій, почуттів, які буде гідні вас і гідні нашої країни. У ці казкові дні так багато світла, радості, любові, щастя. Набирайтеся від цього всього найкращого на цілий рік і діліться щедро усім найкращим, що є всередині вас і світом, а світ поверне вам усе сторицею. Бажаємо вам конячого здоров'я, щастя, успіхів, радості і добра. А саме головне, побільше лайна в наступному році і більше драйву і сексу. Ура! Люди, мені здається, що у нас зараз відбувається самий щасливий і самий цікавий Новий рік. Що може бути цікавіше, коли люди повстали за свою свободу? Забарикадований Хрещатик, забарикадований Майдан. Ці люди переможуть. Зараз відбувається процес формування вільного громадянина-індивідуаліста, який може вирішувати стратегічні питання своєї країни. Вітаю вас з Новим Роком! Я хотів би вас привітати з Новим Роком і Різдвом Христовим, побажати кінських сил, кінської волі і кінської витримки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрий вродяне на здоров'я! Щастя, здоров'я, мною ліс, або ми то чекали від тепер до століт! В Україні Новий рік, він на щастя нас прирік! Цей рік синього коника, ми бажаємо вам любові, будьте вільними! З Новим Роком, з Різдвом Христовим! Вітаю!
2014 роком. Роком нашої свободи і нашої єдності. Бажаю вам здоров'я, радості, щастя і перемоги в новому 2014 році. Слава Україні! Героям слава! Слава вам! Барикади – це не лише намети, не лише дерева, не лише мішки. Барикади – це наші люди. І поруч з мистецьким об'єднанням «Останні барикади» наші художники, музиканти, поети – це наші друзі. З барикадним новим роком! Шановні друзі, давайте подякуємо, власне, ті люди є і тут також, які здійснювали привітання, але хотілося б зазначити, що сьогоднішня новорічна програма, яка йде в нас впродовж вечора, цілої ночі, аж до рання, як то кажуть, власне, була підготовлена мистецьким об'єднанням «Остання барикада», і на чолі з його головою Олесем Донієм. Давайте їм подякуємо за насправді велику роботу. Олесь Сергійович. Ця робота, варто зазначити, не тільки щодо сьогоднішнього нового року. Це велика робота впродовж багатьох років щодо відтворення і збереження українських традицій і української культури. А це вкрай і надважливо. І те, що ми з вами говоримо, я казав неодноразово тут увечері, що якщо у нас щось щодня там не відбувається, якоїсь дії нема щодо там моментів у Верховній Раді, в Кабінеті Міністрів, але в нас тут, на цій сцені, щоразу є можливість виступити справжнім українським артистам, яким важко вже зараз виступати на українських мистецьких фестивалях, бо вони знищені. Вони просто не мають місця в Україні з цією владою. Так само, як українські книжки, так само, як українські програми. Багато-багато чого можна говорити, і дуже прикро, що ми почуваємо себе українською діаспорою в Україні. Але такого не буде. Тому що це ще в нас і революція культурна, революція того, що ми повертаємо своїх музикантів на найкращу сцену. Це головна зараз сцена країни, так чи ні? І тут, біля цієї сцени, і разом з усіма, ви найкращі, це український народ. Ми є! Я би ще подякувала «Останній барикаді» за те, що сьогодні вона зібрала нас на цьому дивовижному зірковому вертепі, бо це було цікаво не тільки вам, але й нам. Ми не так часто всі разом зустрічаємося на сцені, але це було надзвичайно весело, саркастично, особливо, імпровізаційно, феєрично. І я думаю, що воно запам'ятається надовго. Ну і нас уже, до речі, запрошують в інші міста покататися з нашим зірковим вертепом. Ну, я хочу сказати, що, звичайно ж, на Різдво будуть обов'язково в нас вертепи і традиційні, відтворені в тій духовній, релігійній традиції. Це також дуже цінно. І кожна область буде мати можливість представити свою родзинку, свою традицію. І це теж дуже важливо. А ви колядуєте вдома? Погано колядуєте, чи не всі колядують, чи вже сил немає. Так колядуєте? Так? О, я нарешті почула. А то да, я не дуже розумію. Ти розумієш, да? Да. Да? Та я розумію, і да, і так. А ви не змерзли в відочку? І єс. А так цікаво, що у нас, дивися, перші ряди незмінні учасники. І тут дівчата цвітуть. Не втомилися? Правді? Ну, звичайно, сьогодні запросили ми всіх на найграндіознішу вечірку в Європі, яка триває з 9-ї години. Ти уявляєш собі?
9 години. Ми вже тут разом, і нам прекрасно. Тому що тут є жива енергія, правда? І тут є щирі емоції, непідробні, яких немає. Повірте, якщо ви були на дивані, клацали по каналам і казали, о, тут Басков, і тут Басков, тут на рекламу перервались, і тут хоп Філя Кіркоров, так? Ну, в принципі, я нічого проти них такого не маю особистого, але повірте, що це так воно і є. І хотів би зазначити, шановні друзі, бо вже нам сказали, що в Україні дуже велика кількість людей бойкотували привітання Федоровича. Ну, а у нас на Майдані звернення до всіх тих, хто сьогодні зібрався, були від наших друзів, від артистів, музикантів, акторів, письменників, тих, кого ви бачили щойно на екрані, всі вони об'єдналися для того, щоб сказати інші слова, ніж ми звикли чути зазвичай у цей час. І знову і знову, оскільки сьогодні тільки зараз перші дні народження нового року, ми вам бажаємо радості, щастя, добра, гармонії з собою, своєю родиною і зі світом. Дуже б хотілося, щоб сьогоднішні... А мені моя похресниця сказала, вітала мене позавчора з днем народження і казала, і бажаю тобі нового президента. І цього ми один одному бажаємо. І здоров'я бажаємо, і успіхів, і процвітання. І щоб ви були всі забезпечені і не думали про те, як лікуватися, як завтра платити, як ти кажеш, за комунальні послуги. Продукти для своєї сім'ї. Хочеться, щоб достойно, тому що у нас прекрасні люди, найгарніші жінки, найкращі чорноземи. То чому ж ми повинні жити... Найталановитіші музиканти, так? 100%. Чому ж ми повинні жити в такій хорошій державі, маючи таку прекрасну країну? Ну що ж, я думаю, ми не будемо, як то кажуть, просимо вас дуже, щоб ви активно рухалися. Бачиш, хлопець щось знає. Він показує дівчину, показує дівчину. Ой, я цю дівчину знаю. Я також. Вона з дуже екзотичним ім'ям, так? Але, по суті, вона є прекрасною українкою. Вона має чудові українські пісні. У неї суперкласний гурт, який грає драйвову музику. І, власне, ми хочемо вам сказати, що в нас перед світанком на нашій повстанській сцені Лода! Just
всюди темра. Всі яскраві фарби свята. Нехай 2014 рік буде початком нового етапу незалежної України, нашої країни. І нехай це буде початком нашого гідного життя в європейській державі. Я хочу вам сьогодні побажати єдності, сили, натхнення, любові. Будьте щасливі! З Новим роком та Різдвом Христовим! Для мене ти,
мене. Ти, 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 колишніки ти. Чи ти є той, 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 хто назавжди. Лиш тільки ти! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Молодці! А ти цілуй мене ще раз.
Супер, молодці! Дякую вам за те, що ви є, за те, що ви зараз тут, тому що ми разом з вами переможемо обов'язково. Наступна пісня наша «Ангел», нехай він вас охороняє від всього злого. Українського народу. От тепер ми дійсно справжні, дійсно з такою силою, з такою кількістю ми можемо перемагати і показати нас, показати в цілому всесвіту, щоб всі нас бачили, які ми зараз є. І ми обов'язково переможемо, так? Мені так треба! Шла гроза, на два дні я випала життя. Я про тебе думала, дощ прийшов, я прийшов.
лиш вона і море в тінь, десь невдома я прокинулась. Сльоза дала, що ти є, дощ прийшов, і я знайшла тебе. В унісон, щоб ми разом були поруч. Зараз я повернуся, бо тут дуже слизько.
Знаєте, ніколи ще не співала о 5 ранку. Але це дійсно екстрім, і за того варте. Ну що, співаємо? Має. Буде тільки твоїм до останньої весни. До останньої сльози. Всі ручки догори. Можемо підпрыгувати аж до неба. Він лише ці не стихне. Вони підкажуть, як жити завтра, як буде тепер. Ті минула зникне, цвітом зуб'яне, вистане для нас новий день. Дякуємо! З Новим роком вас!
ще раз. Як ви з приводу рок-н-ролу? Але душевного рок-н-ролу, творчого. Ви готові? Я тебе свои руки,
Уже більше не треба йти. Уже більше не треба йти. А тепер ваше соло, ла-ла! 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 Від себе особисто побажати ще на новорічні свята, на Різдвяні, щоб у вас був неймовірно хороший настрій, щоб біля вас були завжди поруч близькі серці люди. Віддавайте своїм почуттям, любіть один одного. Будьте здорові, будьте щасливі. З Різдвом Христовим і з Новим Роком! Дякуємо! Лома! Святом тебе, сонечко, Боже! Ви розсюлили дівчину до цього. Де ми можемо побачитися, як десь ми на концерті? Всім па-па! Дякуємо! До вечора! До вечора у нас до ладу. У нас завжди зібрання ввечері. Треба вітатися. Що треба? Доброго ранку, Україно! Готові прокидатися! В новому році! Так, як а хто пам'ятає, який рік наступив? Як у нас там наметове містечко поживає? О, щось сьогодні не кажуть, що у нас там в казанах сьогодні? А взагалі-то закарпатська кухня. Казали, що готували ріплянку якусь. Щось це таке цікаве, картопля з якоюсь кашею. Ну, закарпатці вміють щось таке робити. Святковий бограч. Знаєте, що таке бограч закарпатський? Він такий гострий,
що дійсно після того не хочеться з 9 години вечора до 9 години ранку нікуди ступати з місця. О, а що там, що там, що побачили? Що так радіють? Воу! Ні, ну я вам хочу сказати, що в нас в досвітній програмі новорічній ще є чим вас погріти, як то кажуть. Реально, реально, реально. Зараз будуть дуже гарячі хлопці, але зараз вони трішки поки підключаються. Я так, їм відповіли. Їм от поп... з мороз, не мороз, вони роздягаються і грають на сцені роздягнутими. Ну так, так, так. А вони вже дівчатки. Але так, хочеться дізнатися, як ситуація у нас там подалі біля стрели. Всі нас там чують. О, це перевірка зв'язку, як то кажуть. А проба, там біля проба. Стели. Нас я... видно. Ну, кажуть, що видно. Знаєте, тут яка ситуація. Оскільки привітання Федоровича бойкотували сьогодні. От, дуже багато. Тобто, ну, канали ж вміють перевіряти цю всю історію. Практично не слухав це привітання. А ми, до речі, чули, як його записували. Ніяк не міг фразу запам'ятати, каже. Так нам, ну, телевізійники, вони ж пишуть, вони потім розповідають. Цілий день писати одну фразу. Це ж, знаєте, як? Нелегко. Важко. От, тому, ну, ми так чисто по-дружньому вітаємо, як то кажуть, ну, як по-дружньому, не по-дружньому, а по-так, по-святковому вітаємо Федоровича і кажемо йому дружні наше італійське чао. До інженери. Раз люди просять, значить треба запустити. Хто вже знає слова, можна підспівувати. Чао наше, так. Шановні друзі. Що там просять? Це гаразд. Ще раз чи що? А, ми зрозуміли. Шоста година, так? А оце завжди кажуть. Вставай, Україну, бо москаль вже як годину не спить. Ото звичайно, шановні друзі. Поки ще яскравого сонця нема, можна ще ліхтарики запалити. І, але так, домовляємося, що всі співають. У нас так одного разу було, без практично нашої допомоги, бо ми вже втратили голоси, співаємо разом. З п'ятої вечора. Отже, шановні друзі, в новому році, на новому досвідку, сповнені надії,
на краще виконаємо державний гімн України. Менше і менше з кожним роком. Так, зараз нас хлопці попробують трубу. Труба, просимо просигналити нам. Насправді ви вже бачите хлопців, які зараз вийшли на сцену. А тепер провіряємо, оскільки країна прокинулася, пробуємо таку нашу улюблену справу. Хто не скаче, той азіру. Хто не скаче, той азіру. Хто не скаче, той азіру! Ви прекрасні, ви оце просто... Це як море з хвилями велике. О, а вони на себе дивляться на екрані і ще більше себе люблять. Як там ноги? Ноги як? Нормально ще? Живі ноги! Ноги живі! Пам'ятаєте, коли з 29 на 30 листопада побили студентів, ми всі зібралися на одному із телеканалів, на телеканалі TVI, і обговорювали ці проблеми, і хлопці, які вже стоять за нашими сценами, що ми не можемо, як митці, посторонні, ми повинні не тільки говорити, ми повинні співати разом пісню, яка об'єднає і нас, яка об'єднає всю Україну, яка нагадає нам, як треба стояти плече до плеча, як треба брата бути за нього, бути поруч, підтримати тоді, коли тобі найважче, тоді, коли тобі не залишатися осторонь чужої біди, тому що чужої біди не буває, особливо, якщо це відбувається у нашій країні, у нашому Києві, на нашому улюбленому Майдані. Ми всі дружно відгукнулися на цю пропозицію і зібралися серед ночі і вивчили слова. Вивчили слова, взяли... Але зате тепер їх весь Майдан майже вивчив. Тому хлопці тут на сцені, сьогодні будуть співати наживо. А я сподіваюся, що Майдан буде співати так само дружно, як щойно ми співали гімн. Ну що ж, шановні друзі, давайте відриватись. Давайте святкувати з гарним настроєм, йти в новому році рішуче, твердо, непохитно,
до нашої спільної перемоги. Ну а на нашій повстанській сцені запальний козацький гурт «Козак Систем». Новим роком, новим життям, з новою владою, 2014 буде суцільно новий. Зараз прочитаю коротко вам дуже древній гімн Волхва, якому 12 тисяч років. Тільки уважно послухайте. Нема вчителя, я мій вчитель. У мене нема володаря, доля мій володар. У мене нема зброї, непохитний дух моя зброя. У мене нема фортеці, незламна воля моя фортеця. Я помираю знову, щоб народитись тим, ким я хочу. А поки живий, я любов. Я вас вітаю, ви любов Україна, це я, а я володар своєї країни. Можете сказати, тут всі молоді, Україна це я. Україна це я. Україна це я. А хто? Новим роком! Слава Україні! Слава українському козацтву! 14-й рік – це рік Каття. Ми вас любимо. Ви нас любите. Любов панує на Майдані. Слава Україні! Віримо! Віримо, що ми перевіримо. Ми просто привітаємо Козак Систем! Наші обласки! О, дівчата, правильно, молодці. За ними підхоплюється хвиля за хвилею. Море за морем, океан. Невеличка технічна проблема, але це не може зіпсувати нам новорічного настрою. Новим роком! Ви точно знаєте, що у нас справжній концерт, на якому грають справжні музиканти, відбувається в реальному часі, наживо, і тому ми ж добігуємося. Зате зараз ви можете подивитися один до одного. І чи ви ще досі за ніч не познайомились, познайомитись, сказати один одному якісь слова. Ні, їм дійсно подобається дивитись на самих себе на моніторі. Ой, який же я гарний, яка ж я красива. О, чому ж? Вони, по-перше, шлють вітання своїм родичам, знайомим, правильно? Тим чином всіх видно. І нас вітають теж. Ух ти! А вони пишуть... Що за університет? Провіримо соляру, гітару, басуху, сопротуху.
буху. Дівчата вже не можуть дочекатися, поки хлопці з'являться з музикою. Правда, дівчата? Ви ще ж не втомилися? Каже, ще багато музики попереду. Ще готові стрибати? Правда? Так! Так! Зараз у нас трубачист. О, все продуло, все продуло, все добре. Слухайте, це так сонце світить, чи це що це таке? А, це ви світите? Бо ви сонце! Звичайно, ти ж бачиш, що сяє весь Майдан протягом цілої новорічної ночі. Сьогодні тут на Майдані Незалежності сяє. Ліхтарики, обличчя, усмішки, все сяє, тому що ми разом зустрічаємо. Я думала про подушку. Чи ні? Ще подушки за вами не заскучали? Ще стрибаємо. Ану, покажіть руки! Хлопці, руки вже є. Ану, покажіть, як ми стрибаємо. Покажіть ножки. Чудово! О, у нас навіть вінки стоїться, не тільки... Анжеличка, ну все, наші хлопці готові, я все не вірю. Гарно, я думала, вже в нас техніка працює, буде. Сніг перестав, до речі, падати, якщо ви не помітили. Тобто, наші серця все розтопили, ми гарячі, сильні, і на сцені козак-систем! Добрий ранок, Майдан! Thank you.
І в хімії статства, тистих теорії статті. Я знаю, де знайдеться телесі стюк трюкову богаті. Я знаю пілон перонний вокзал, висотно розпочинок стежок. І вірські поли пристрасті шоу, сотники тишних межах. А дай одень, що не мене, ми будемо щасливі багаті. Засліплені вдем зі старту рано, зернай шишки розбукаті. Та інші коштовні зерна. Я знаю тут в лісі одинки фарис і сотню нова наверна. Я бачу, як тіло лежить на столі у розчині солі літів. Я чую, як гарпамень графіт між землі свій спів і жив зоголітній. Я вірив, що небо розкручує дом, заводячи музику вуз. Я кожну комаху вивав на полон, шістку кидаючи туз. Лінію смерті і схему метра, я кресло на острів вночі. І дулом розпав святого Петра, коли розносив ключі. Не знаходжу себе, я.
тебе я. Я не знаходжу себе, не знаходжу себе я. Я відчуваю одне, я кохаю тебе. Як наречина, добила урок на шиї штрихов і пару магічних костей. Я не знаходжу себе, не знаходжу себе я. Я відчуваю одне, я кохаю тебе я. Ліки Рудницькі присвячуються. Спокуслива усе, бо є, що я мушу вивчити усе, бо є, що я хочу віддати ти, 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 ти. Усе, бо є, що я мушу вивчити усе, бо є, що я хочу віддати ти. Thank you.
таки так дивно бути з тобою поряд, коли свобода найвищий поверх. Ти божевільна, ти не керована, ти не дочута, ти переслухана, твоя відсутність така заплутана, твоя присутність така наповнена. Така наповнена усе, твоє, що я мушу вивчити усе, твоє, що я хочу вірити, ти. Усе, твоє, що я мушу вивчити усе, твоє, що я хочу вірити, ти. Усе, твоє, що я мушу вивчити усе, твоє, що я хочу вірити, ти. Ну все. Чому я себе не прийми, крими.
Зараз ми хотіли, щоб цю пісню почули наші матері і бабусі. Вони тут з нами на Майдані, а дехто вдома біля телевізора. Yeah!
Без ручів'я,
мандри, книжки, інтернет, марносвія. Акції відьомо на Майдані, барабанку бігом, Валя і Таня, вибори танці, нітки депутати, трасу пригоди, горе Карпати! Прочені дні, божевільні кроки, молодість врева. Борги, сигарети, похмілля, мітинги, гості, общага, весілля, два каріфана, Міхалиш і Вадя, подружки, чолки і просто п'яний мужик із 20-го номера, стелі, Віталік і Славік, Житомир, перці, коньяк, автостоп, терикони, знову амури, гормони, кордони! Погодилися знову на дети, вершиться ці барикада, вертепи, а кома хлопи його чорона, вера земля і пара субода! Прочені дні, божевільні кроки, молодість сурова, останні роки. Прочені дні, божевільні кроки, молодість сурова, останні роки. Майдан, як настрій? Козацька – це сила і вара серце. Богу, душа,
та коли треба, скажемо ша, шабля, шабля, шабля. Руку, брат на брата не скаже злого, прийме удар, піде на муку. Брат за брата, свій за свого. Твердими кроками та світло небес засяє в людях. Хто сам вирішує долю, хто сам приймає рішення без бруду, без блуду, без гною, без болю. Життям своїм залишається рішенням сина свого не зніме руку. Брат на брата не скаже слово. Прийме удар, піде на муку. Брат за брата, свій за свого. Різкими зламами, лихими закрутами продирається доля крізь хащі хай груди забито червоними трупами. Не втратити честі своєї ні за що. Там, де з рідними милими, там, де зі своїми хорошими власним розумом, власними силами щастя своє збудувати зможемо. Сина свого не стіне руку. Брат на брата не скаже злого. Прийме удар, піде на муку. Раз за брата, свій за свого. На вітрі ми ти мене, сонце моє, зігрій мені серце, земля моя, мені сили дай. Перемогти у смертельному весі. Вітрі ми ти мене, сонце моє, зігрій мені серце, земля моя, мені сили дай. Перемогти у смертельному весі. Не вір чуже, не проси, не бійся. В'єдності сила, відома істина, хто пустить ворога в своє обійся. Власного хліба більше не істина живим героям. Прірва роботи героям загиблим, славна триса. А для початку визначись, хто ти і що для тебе твоя відтиса. Зміна свого не зніме руку. Брат на брата не скаже зло. Прийме удар, піде на боку. Thank you.
ти у смертельному гесі. Я-я-я-я! Дякуємо, Майдан! З вами були Козак Систер! Це гарячі хлопці Козак Систер! Дякуємо! Дякуємо! Пане, і від мене особисто дякую за пісню. Дякую, з новим роком. Ти йому подякуєш, що він такий гарячий хлопець в одній футболочці ходить тут. Поки у нас сніг, але тиші, ми святкуємо Новий рік. Поки? Я думаю, що він буде летіти ще до березня. Отож, також дякуємо Козак Систем за такий драйвовий, потужний і дахозриваючий виступ. А зараз 7:01 в Україні. 1 січня нового 2014 року. І з вами Олександр Ротман і спільне телебачення. Дивимося далі і святкуємо. Дивимося, сніг нам допомагає будувати наші барикади. Все нам добре. До речі, я щойно почав говорити про ліхтарів. То хочу сказати, а що там? А, 6 година. Ага, 6. 6 була годину назад. 7. Тоді виконуємо гімн України, правильно? Бо я пам'ятаю той момент, коли 11-го тут на нас орда окружила нас і нападала, то ми так рахували, коли вже це метро буде, коли пришвидше прийдуть до нас кияни. І якось так йшли, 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 і прийшли, і та навала розвернулася, сіла швиденько в автобуси, деякі навіть не встигали сідати в них. Вони можуть і забути, це ж така справа. Але вони поїхали, а ми були щасливі, що ми відстояли своє містечко, свою територію свободи. Це дуже важливо. Але оскільки традиція є традицією, тому давайте виконаємо державний гімн України! Шановні друзі, хочеться, щоб ви ще подякували на адресу тих людей, тих пенсіонерів, інвалідів, які збирали останні, ну як останні, гроші, яких самих немає. Практично лишали, може, собі якісь там копійки, дійсно там на воду і хліб. І збирали ці гроші, щоб переслати сюди, для того, щоб тут люди могли виживати і продовжувати відстоювати свою свободу і справедливість. Давайте подякуємо. Давайте подякуємо їм своїми оплесками.
А ви пам'ятаєте Михайла і Мирослава з Івано-Франківська? Пенсіонерів, інвалідів, які справді перерахували 10 тисяч гривень на потреби Майдану, сказали, що це для щасливих людей в цій країні. І коли волонтери, які зрозуміли, бабусі і дідуся зібрали і принесли, вони відмовилися категорично. Ні, ми такого сорому не переживемо, і ми цих грошей назад не заберемо. А ще оця прекрасна традиція співати гімн. Тепер діти, коли мами приходять з Майдану ввечері, кажуть, як там наші стоять, давай казку почнемо. Гімна співати. І це майже анекдотичні історії, вони були панекдотичні. Це фантастичні історії, у нас ростуть фантастичні діти. Бабусі і дідусі те. Так от, і ми повинні ним для того, щоб їх старість була забезпечена і спокійна. У нас є сили перемогти. Тоді вперед до перемоги! Ну, а ще мені розповідала одна дівчинка, яка вчиться в одній з комунальних шкіл, і там постійно пікетують державні будівлі, і теж наші активісти співають гімн. І вона каже, ми на уроках теж. Мама запитує, що вчителі кажуть? А вчителі кажуть,